Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! З вами Едуард Парнець з прогнозом погоди на 22 травня. Дніпро та область. В обласному центрі в п'ятницю гулятиме свіжий північно-західний вітер, тож температура повітря не підніметься вище за плюс 13. Атмосферний тиск у межах норми, комфортна вологість і активне сонце. Ультрафіолетовий індекс – 6. А це означає, що перед виходом на вулицю треба подбати про захист шкіри та очей. У Марганці та Нікополі день новолуння, як і в Дніпрі. Прохолодний і сухий. Температура повітря плюс 12-14 градусів, мінлива хмарність і північно-західний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах стовпчик термометра застрягне на числі 12. Така температура буде триматися від 9 ранку до 9 вечора. Хмарно з проясненнями, вітер помірний. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград – погода не вважає вас кращими за інших. Тож нічого особливого на п'ятницю не готує. Температура повітря – плюс 11-13 градусів, сонце із хмарою ходитиме парою. А ніч буде хоч в око стрель. Новолуння – видимість нуль. 22 травня – весняний Миколай. Наші предки казали – до Миколи літа не буде ніколи. Дуже популярним, кажуть, цей день був у гуцулів. На Миколаї вони влаштовували полонинський хід. Відпускали худобу на луги, молоду траву їсти, силами запасатися. На Поділлі господарі шмат заліза в печі нагрівали. Вірили, що це вовка від їхньої худоби відлякає. А на Херсонщині господарі в цей день шукали робітників-строкачів. На строк до 14 жовтня, щоб у полі допомагали. Отже, на прохолодну погоду нарікати зараз не варто. Після Миколи весняного літо почнеться по-справжньому. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!